Дорогі друзі, ось і минає 2023 рік. Рік з присмаком червоної калини. При всій гіркоті українського сьогодення і кислотності сусіднього східного суспільства, більшість українців залишаються вірними, милосердними, безсмертними. В житті кожного з нас відбулось щось, що ми загубили назавжди. Житло, роботу, близьку людину, звичайний комфорт. І як важливо адаптуватися до того, що є. І тільки від нас залежить, вийдемо ми з цієї ситуації переможцями чи невдахами. Вибір за нами. Бажаю всім жити. Жити миттєвостями. Жити з надією. Жити любов'ю. Любов'ю до себе. До ближнього, до оточуючих, дбати про своє фізичне і ментальне здоров'я, оточувати себе людьми, які надихають, і надихати інших, мріяти і перетворювати мрії в цілі, іти, адже це і є життя. З Новим роком!